Головна мета путівника – популяризація історичної, архітектурної та культурної спадщини Дніпра. На сьогодні цей маленький путівник присвячений нашому старому Троїцькому базару, частину якого зараз займає площа Героїв Майдану, є першим подібним проєктом, який здійснило управління. Але я сподіваюся, що це буде не останній проєкт, тому що на цей рік у нас заплановано продовження підготовки друкованих видань з історії окремих, як окремих пам'яток міста, так і продовження серії путівників по окремих його районах. Над створенням путівника працювало майже 10 фахівців. Перші матеріали почали збирати 20 років тому. Аби видання побачило світ, працювали рік. Коли багато матеріалу, дуже важко його логічно облаштувати і розставити в такій послідовності, щоб це було читабельно для звичайного громадянина, який просто приїхав в наше місто або і живе тут, не знаючи про історію площі, будинків, вулиць. Тобто він відкриє і буквально це можна з собою в кишеню покласти і з нею ходити по місту і вивчати його. Наклад путівника понад 1000 примірників. У туристичному центрі Дніпра кажуть, ажіотаж шалений. Даний історичний путівник дуже популярний, він користується попитом не тільки серед істориків, наших місцевих гідів, але й серед містян. І до нас вже завітали люди, і вони постійно питали, чи можна отримати, і були дуже здивовані, що ми розповсюджуємо його безкоштовно. Історики впевнені, такі видання покращують імідж Дніпра серед жителів та гостей міста. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».